Як ви гадаєте, що це таке? Не знаю. А з чим асоціюється у вас це слово? Не знаю даже. Кантор. У нас фамілія дівчинки є в класі, у моєї внучки. Також кантор? Кантор. Офіс. Прочитайте, як називається? Кантор. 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 Не знаю, віси. Там, де обмінюють... Це я вже відповідаю. А, де обмінюють гроші? Так. То бюрко. Так. А бюрко це що? А то там, де обмінюють гроші, от це от офіс. Кантор какой-то. А що це може бути таке? Не знаю. Кантор. Та я не знаю, та я спішу. Ну, контроль какой-то. Міграціонка ж тут. Ні. Ми туди заходимо для того, щоб отримати тут чи інші гроші. Не знаю. Тієї чи іншої країни. Я рідко буваю за границею, тому... Банкомат? Ні. Ми отримуємо інші гроші. Не знаю навіть, що це може бути. Не знаю. У нас немає грошей тієї чи іншої країни, тому ми йдемо в пункт обміну. Це обмін валют. Да. А звідки знаєте? Я по Європі їжджу часто. Не знаю. Обміняти? Валюту. Валюту. Кантор – це обмінник валют. Ну, дякую, тепер я вже знаю польську мову. Кантор – обмінний пункт.